Обвалилася стіна підприємства «Цукрогідромаш» у центрі Кропивницького. Сталося це близько 8 ранку. Наразі будівля пустує, раніше тут була їдальня. Прибрали та вивезли обвалену цеглу працівники підприємства. Дві тисячі родин залишились без газу у Кропивницькому. Все через сусідів. Мешканці однієї з квартир робили ремонт і переплутали мережі. Замість газу по трубах пустили воду. Нині ж аварійники ліквідовують наслідки. Відранку відрами стучуть воду ремонтники з підземної газової труби. Навколо тхне газом. З газових мереж п'яти поверхівок воду відкачують помпою. Якщо у цьому вакуумному бачку десь два відра, то вже це шоста чи сьомий бачок. Розумієте, перша версія стає. А не мені ні чаю, ні кави попити. Незручно. У вас діти в школу? Ну, школу, діти, студенти, всі, самі на роботу. А тепер не знаємо, скільки буде це воно тривати. А далі, не знаю, дзвонимо по всіх родичах, питаємо електриплитки, тому що ну, треба їсти готувати. Просто цікаво, який спеціаліст міг таке зробити. Але в квартирі, де зробили горе-ремонт, нічого не пояснюють. Доброго дня, телебачення до вас. Газовики ж кажуть, такі роботи має виконувати лише спеціалізована служба, але до них ніхто не звертався. Треба, якщо зняли там прибор чи поставили, треба звертатись в газову службу. Приїде спеціаліст і це зробить. А хто в цій квартирі це зробив? Самі люди? Чи? Самі люди, самі жильці. Самостійно, да? Так. Навіть не викликали просто якихось? Ні, нікого не викликали. Вони робили ремонт. А що вони робили? Вони заміняли виключно? Ні, нічого не міняли. Ремонт робили у квартирі на кухні. Зняли котел, колонку і поставили її назад. І неправильно підключили. Аби виправити помилку і відновити газопостачання, аварійникам знадобиться ще кілька діб. Воду з системи треба злити, труби просушити та перевірити газові лічильники. Наполохані ж люди радіють, що обійшлося без жертв. Слава Богу, що не рвануло. Скажіть, спасибо, що це хоч так обійшлося. Витрачені кошти на ремонт газова служба стягуватиме звинуватців. Попередньо кажуть, це кілька десятків тисяч гривень. Скільки в оселях пошкодило газових плит, колонок та лічильників, стане відомо після відновлення газопостачання. Тоді постраждалі мешканці ремонтуватимуть їх самі, а збитки вимагатимуть самостійно через суд. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Поїла в'яленої та копченої риби і потрапила до лікарні 22-річна жителька Знам'янки. У дівчини підозрюють ботулізм. Рибу вона купила в місцевому магазині ще 16 серпня. Того ж дня, через декілька годин після вживання, у дівчини погіршився зір та двоїлося в очах. І лише вчора вона звернулася до лікарні. Це була легка ступінь протікання ботулізму, і вона до сих пір є. Тому вона нікуди не зверталася. І коли вже такі оце два тижні неї не проходили ці симптоми, вона звернулася вчора до лікарів. Ще один центр масової вакцинації запрацює 6 вересня у Кропивницькому. Облаштують його в приміщенні центрального ринку на другому поверсі. Всі охочі зможуть отримати тут щеплення з 9 до 15 години. В наявності будуть вакцини Pfizer, AstraZeneca та CoronaVac. Центр працюватиме до 12 вересня. Ми готовимо приміщення для мобільної бригади вакцинації, готовили приміщення як для людей, які очікуватимуть, так і для лікарів, які будуть приймати людей в базу даних, і в наступному приміщенні будуть робити вакцинацію. Реконструкція покрівлі, заміна вікон, утеплення фасаду, встановлення пандусу. Такі роботи планують виконати в Кіровоградському обласному центрі дитячої та юнацької творчості. Капітальний ремонт приміщення здійснюють у рамках програми «Велике будівництво». Це перший позашкільний навчальний заклад країни, який ремонтують у рамках програми президента України. На реконструкцію передбачено 56 мільйонів гривень. Триватиме вона кілька років.
Розподілений цей проєкт на три черги. В першу – це 15 мільйонів. Освоєно якраз вже частина її, цієї суми на покрівлю і фасад. Вже завезений керамограніт, вже є утеплювач на частині стін. І ми чекаємо, що в цьому році все заплановане буде завчасно навіть завершено. На наступний рік це вже комунікації і внутрішнє оздоблення, а також прибудинкова територія. Директорка центру каже, найбільше капітального ремонту потребував дах. Покрівля була м'яка, і термін дії рубероїду, його експлуатація, термін дії експлуатації рубероїду завершився ще у 2012 році. Зрозуміло, що покрівля була вже як решето. Тож цілий ряд аудиторій з 4-го по перший поверх затоплювала. В нас згоріла проводка, в нас в деяких містах пішов грибок. Зрозуміло, що ми все це оперативно прибирали, але ж зрозуміло, що шатрова покрівля – це вихід. Нині завершується монтаж каркасу покрівлі. Дах зводять за новими технологіями. Він буде утеплений, що дозволить добре зберегти тепло всередині приміщення. З июня місяця десь тут працюємо. Спочатку почали саму основу всього з кирпича, піднімаємо тут усе. Цьогоріч в закладі замінили усі вікна. Нині встановлюють підвіконня, шпаклюють відкоси та поступово прибирають аудиторії. Навчальний процес планують відновити 15 вересня. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Новий вид транспорту з'явився на вулицях Олександрії. Це електросамокати. Вони стали доступні містянам в рамках проєкту «Зелений транспорт міста Олександрії», мета якого – поліпшення екологічної ситуації шляхом розвитку системи електричного і велосипедного транспорту. Для того, щоб скористатися, достатньо мати смартфон з прив'язаною до нього банківською карткою. На цьому бейджику все написано. Як це працює? Завантаж додаток і знайди вільний скутер на скарті. Завантажується додаток, і в додатку вже є карта, де можна знайти вільний скутер і карта нашого міста. Далі використовувати треба для оплати карточку. Вона через приложення підв'язується і знімається 100 гривень перші на користування. Безумовно, не всі можна витрачати, там залишок є. І тому, але саме ці кошти забезпечують оплату цього самокату. Вартість користування у будні з 7 до 14 години – 5 гривень розблокування і 1,5 гривні хвилина поїздки. Ввечері та у вихідні – відповідно 15 і 2,5 гривні. Частина жителів міста вже встигли скористатися електросамокатом і відчули його переваги. Так, користувався цим транспортом і вважаю його доволі зручним для пересування по місту, адже він є екологічним, недорогим у застосунку і простим. Сам не водій, але активно їжджу на велосипеді. Достатньо довго вже. Проте одразу у самокатів з'явилися і противники. Особливе невдоволення вони викликали у водіїв. За безпеку не відповідає ніхто. Самокат цей може взяти і дитина, і дорослий, і в нетрезвому стані. Ніхто з них ніколи не показує поворот. Вони, як то кажуть, як обіз'яна з гранатою, можуть звернути ліворуч, праворуч, можуть посеред дороги стати, той самокат кинути. На жаль, дорожня транспортна пригода за участі електросамокату вже мала місце на вулицях міста. Вже була одна подія, дорожня транспортна пригода за участю автомобіля і особи, яка керує, я скажу так, самокатом, так як ще не визначено. Це є два неповнолітніх хлопця, які керували самокатом і здійснили зіткнення з автомобілем. І в результаті цього отримали тілесні ушкодження. Проте важелів впливу на водіїв таких двоколісних поки немає, навіть на законодавчому рівні. Труднощі виникають по всій території України, так як це питання ще не законно не врегульоване на даний момент. Воно в процесі, в подальшому будуть прийняті нормативно-правові акти, законні підстави для їх зупинки, а також в подальшому будуть прийняті законні нормативно-правові акти для притягнення даних, можна сказати, водіїв самокатів до відповідальності. На даний час
в процесі такого немає. Втім, водії самокатів, як учасники дорожнього руху, мають дотримуватися основних правил, що гарантують безпеку на дорозі. Відповідальність за неповнолітніх несуть, перш за все, батьки, які довіряють їм користуватися банківськими картками. Крім обов'язкового знання правил дорожнього руху, для того, щоб скористатися самокатом, необхідно мати зручний одяг, а також зручне взуття. І вперед! Поліцейські також наполегливо радять використовувати додаткові засоби захисту, такі як шолом, наколінники, налокітники, а у темну пору доби одягати одяг, що відбиває світло. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Третього вересня істотних опадів не передбачається. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме 14-19 градусів, вночі плюс 6-11 градусів. У Кропивницькому вдень стовпчики досягнуть позначки 16-18 градусів тепла, вночі 8-10 вище нуля.